Це той самий дерев'яний костел у Рудному. Стоїть поруч народного дому ось вже майже 90 років. Помічниця пароха Ольга Іванівна готує святиню до Великодня. Прислуговує тут 21 рік. Раніше це було костел. Після костела, ну то вже роки пройшли після війни, то вже ніхто не правив, ні поляки. Було пусте. Зробили спортзал. Діти приходили, фізкультурою тут займалися. Ще перед тим ніби якісь склади тут були. Зараз у храмі парафія православної церкви. Править тут отець Ігор Щирба зі сином Павлом. Місяць тому на паркані з'явився паспорт нового об'єкту. Шокувало небайдужих у документі те, що дерев'яний костел мають знести. Стенду зараз немає, його прибрав парох. Телефоном нам розповідає, що то помилка і ніхто храму не руйнуватиме. То помилка була видно в тих всіх документах, що робилося, розумієте? Бо ніхто нас, ні мене, не питався за то, розумієте? І ми не писали нічого, щоб то знести, розумієте? То щось там в них вийшло. І нас два священники тоді є. І ця церква для нас історична, бо ми прийшли, ми не мали де служити. Сам проект нової церкви створили на початку 2000-х. Доробляв його зараз архітектор Тарас Мартинюк. Фундамент нового храму вже видніється на подвір'ї. За нормативами будувати біля дерев'яної споруди дозволено за 10 метрів. Втім, тут одна зі стін майже впритул до старого костелу. Архітектор пояснює, так можна. Якщо протипожежна вуха, це можна зменшувати. Можна зменшувати там, ну, скільки покидає. От, наприклад, є блоковані будинки в Лухах, в глуху стіну, весь центр побудований з будинок до будинка протекційного. Дерев'яний костел зрубного типу є спорудою польського сакрального будівництва. І хоч його немає у державному реєстрі пам'яток, але він фігурує у каталозі костелів колишнього руського воєводства. Я думаю, що європейська традиція не дозволяє там просто розбирати храми інших національних меншин. Ми маємо костели, ми маємо синагоги, маємо інші сакральні споруди, котрі потребують збереження, власне, як традиційні елементи такого сакрального будівництва. Тому я ж думаю, що цей об'єкт буде збережений. У міському управлінні охорони історичного середовища найближчим часом зберуть комісію, яка має з'ясувати, чи костел відповідає вимогам пам'ятки. Втім, як наголосили в управлінні, щоб зберегти споруду, цей статус не є обов'язковий. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, 24 канал. Thank you.